I am optimista, I am chemik, а прото вечим, же мужу овливнюват туто будоцност к лепшему. Мой цил є уделат такови идеальний катализатор, абыхом химицки процессы мнели минимальный негативный допад на простреди, на животні простреди, а абыхом могли найефективніші виуживати природні здрої. Так, будоцност видим ве взделаних лиді, а ве подмінках, ктері ма створити сполечност, абых каждий чоловік мог реалізувати свій потенціал.